Неймовірна швидкість роздирає хмари. Своє шоу на авіасалоні Фарнборо демонструє військовий винищувач «Тайфун». Один за одним на злітній смузі з'являються повітряні судна. Тут їх десятки. На престижний авіасалон цьогоріч з'їхалися понад 1500 виробників. Бо поки одні насолоджуються шоу, інші підписують контракти. На майданчику флагманів авіапрому й українська делегація. Вантажне судно «Антонова» приваблює потенційних покупців. І не тільки. Вперше на власні очі його бачать українські студенти. Їх тут сотня. Найкращих, які виграли всеукраїнський конкурс «Авіатор-2016» від фонду Бориса Колеснікова. Я можу різні новинки, різні ідеї, концепції, я можу буквально прикоснутися к ним. Тобто не просто прочитати в інтернеті або там побачити в журналі, а я можу даже проконсультироваться з представителем этой компании. Артем вперше на такому авіасалоні. Єдиний зі свого дніпровського вишу, який виграв конкурс. Хлопець знає, що тут не тільки можна побачити новинки, а й отримати свою першу роботу. Так пощастило Дмитру. Торік він відвідав «Лаборже» авіасалон у Франції і звідти повернувся уже працівником вітчизняної компанії. Ко мені підійшов глава коммерческого отделения авиалинии «Антонова», он беседовал со мной на английском языке. Я даже не имел понятия, кто это. И в итоге, спустя полчаса нашего разговора, он мне оставил визитку, и перешел на русский язык, сказал, кто он такой, оставил мне визитку и сказал, вышлите мне резюме. Я не выслал, я достал резюме из папки. Я был с резюме. Те, що вони найкращі серед студентів українських авіавишів, ці молоді люди довели, пройшовши шестиетапний відбір конкурсу «Авіатор». Вони складали іспити з точних наук, історії авіації, навідмінно знають англійську мову. Такі фахівці довго без роботи не залишаться. Задача фонду, щоб українська молодь, краще в своїй отраслі, не стеснялась. Вони краще. Якщо вони в таких умовах навчились, значить вони краще. І будуть вони працювати на «Антонова». Значит, это большая честь для нашей страны. А будут работать в мировых корпорациях, это тоже нам есть чем гордиться. Цьогоріч у конкурсі «Авіатор» брали участь 3000 студентів з 8 українських міст. Змагання такого масштабу єдині в Україні. Наступного року організатори планують розширити географію проекту, бо впевнені, це мотивує талановиту молодь, яка розвиватиме вітчизняний авіапром. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Факти ICTV.